Так, добрий вечір. 1, 2, 3. Перевірка зв'язочку. Сподіваюсь, мене чути. Поки що не видно, у мене чомусь не відображається гра. Не розумію чому. Зараз перезапущу швиденько Xbox. Можливо, щось не так. Бо тільки що все відображалось, зараз не відображається. Так, Unreal 8, привіт. Зараз ми тут розбираємось, що відбувається з картою захвату, яка чомусь не хоче відображати нічого. Якась дивна штука. Тільки що все працювало, зараз вже нічого не працює. Як завжди, на стрімах. Зараз може стрім відміниться. Або будемо стрімати щось інше, бо щось пішло не так. Твіч, ні, сьогодні не Твіч, сьогодні, так як збір робимо, то я подумав, що варто... Що варто пострімати на YouTube. Та що таке? Що тобі не подобається? Щось Альгато не хоче працювати. Так як збір, то я думав пострімати на YouTube, щоб більше людей побачило, тому що, ну, як і всі збори, збір важливий, тож, так. О, є. Ніби щось відображає. Зараз ми маємо... О, ще й звук є. Все пішло. Зараз ми запустимо гру. Сподіваюсь, все запрацює. Так. Так. У вас чорний екран. І в мене чорний екран. Але в мене не відображає гру. Якого хріна? А що це таке? Зараз будемо перевіряти. Бо в мене зараз гра на екрані відображається, в цьому не відображається. Дивна якась штука. На YouTube тільки монтовані ролики. Ні, ну так, але зараз ми розберемося, що відбувається. А ну, стоп. Так, я повернувся в головне меню Xbox і у вас чорний екран. Все одно. Можливо, нюанс в тому, що... Зараз спробуємо розібратись. Та ні. Все ж нормально. Тю. А чого ти не працюєш? Можливо, HDR? Через вимкнений HDR воно не працює? Оце да. Хоча тільки що ж працювало все. Полоску збору видно. Ні, ну да, це головне, в принципі. Збір відображається, це найголовніше. От. Але стрім налаштувань це так собі штука. Давайте я хоча б, можливо, тоді чисто заради цього, щоб ви хоча б мене бачили. Привіт! Ви мене бачите. Так, давайте знову від'єднаємо. Знову видалим. Причому тільки що перед стрімом все було в порядку. Що за фігня? Треба гуглити, що таке, чому не відображається гра. Добре. Так. Зараз хвильку. Ви все одно нічого не бачите. Та що за фігня? А ну. Так. Давай. Від existing. І ця фігня не працює. Це взагалі як? І чому? О, тепер працює. Так, а ну стоп. А ну давайте запустимо хоч щось з ігор. Окей. Тут все працює, так?
тепер якщо ми запустимо Alan Wake. Чорний екран! Якого дідька? Тупо блекскрін. Просто я зараз навіть переміщу цю штуку. Бо як це? Це взагалі як? Я не розумію, в мене таке вперше. Параметри гри, а що у нас з графіком? Давайте спробуємо. Ну, скинув на типові налаштування і що? А це як взагалі розуміти? А чого так? Як же ми... Xbox відображається, Alan Wake ні. Це як взагалі? А ну, стоп. Properties. Так. Custom. Highest FPS. А ну. І чому воно зараз в 1080 мені відображає гру, а не в 4К? Не розумію ніфіга. Стрім інтерфейс Xbox. Та, це просто жах. Знов чорний екран і знову вас ніхрена не видно. Якого хріна? Веселий стрім, нічого не скажеш. Та просто жорстока гра. Та от я також думаю, що це можливо в цьому проблема десь. Бо я зараз вийду в головне меню. Якщо вам знову Xbox відобразиться, то це значить десь щось налаштування. Ні, тепер вам навіть Xbox меню не відображається. А ну, стоп, зараз. Зараз доробимо дещо. Прийде, вирішив на YouTube це розстрімити. Так, вирішив і вже проклинаю цю справу, тому що щось якось воно не працює ніфіга. Та, тому що у вас просто чорний екран. Я не розумію, типу, з якого дива. Так. Це 100% якісь налаштування цього системи під 120 FPS там і так далі, мабуть, щось таке. Так, а давайте ми спробуємо параметри. Наше мені калібрування. Да, я HDR вмикаю. Ні, я в меню зайшов в це. Давайте вимкнемо HDR. Мені подобається задній фон. Ти про бойлер? Так. Ну отак от мене прогнали, типу. От. Так. Давайте перевіримо так. Але щось мені здається, що нічого не зміниться. О! Це цей. Походу HDR. Так, все запрацювало. Господи, слава Богу. Коротше, в чому суть? Сьогоднішня трансляція, взагалі, нарешті, так, тепер я можу про це нормально казати, на честь збору на пікап для НГУ. Взагалі ми збираємо 500 тисяч гривень, не тільки на пікап, а на купу обладнання. От, це купа блогерів ігрових над цим працюють, і буде ще у нас навіть благодійний турнірчик
в який ми будемо гратись. 16 числа буде трансляція з цим всім і так далі. Ну і офлайн-івент буде, але офлайн-івент закритий. То що? То так, ми розбили всю цю суму на невеличкі суми і вирішили, що кожен блогер візьме на себе якісь навантаження. Я взяв на себе навантаження в цих 20 тисяч гривень і сподіваюся, з вашою допомогою аудиторія зібрати все, що ми зможемо зібрати. Тож, донатьте, посилання є внизу, ніби як альорти мають працювати. Банка відкрита не на моє ім'я, бо на моє ім'я це складно зробити через те, що в мене не складно зробити, а щоб не було проблем, бо в мене ФОП відкритий на монобанку, тому отак. Якось так. Тож, донатьте туди, кожна копієчка є важливою, будемо збирати. Не знаю, як зберемо 5К, то можна буде пострімити в VR Into the Radius, але, мабуть, що на Твічі. Сьогоднішній стрім це, скоріш, чисто акція, але побачимо, як вам зайде. Можливо, ви захочете, щоб я грав в це, можливо, тут, можливо, на Twitch. Тут же як побажаєте. До речі, фоловте на Twitch, всі, хто будуть фоловитись на Twitch, їх нік з фоловом буде відображатись прямо тут, на прямій трансляції на YouTube. Тож, буду вдячний вам за це. Так, почнемо ми нову гру, і почнемо ми на історії. Чесно, я не хочу страждати по складності, тож ми побіжим так. Але перед цим треба дещо зробити. Треба дещо зробити. Є. Так, зараз я дещо швиденько зроблю. Так, і альорти з Твіча також працюють. Тож можете заходити, викликати їх. Чисто твічовська штука, вибачайте, налаштування отак от дуже по-дебільному працюють, але. Підтримати збір можна внизу, підтримати мене можна внизу, підтримати нас з Вітію, наш канал також можна внизу. Посилання на всі ці речі є. Є. Так, все, чатик пройшов. Зараз я таки перемкну режим стоп-чату на лайв-чат, щоб в мене відображалися всі ці. І почнемо ми з режиму історія. Оу! Дякую. Дякую за 10 грибників. Чого чорний екран? Ага. Є. Back to the beginning. Знову We all до початку. come to a story with hopes and expectations, looking for an answer. Чи зачитувати Sometimes діалоги, чи it ні? would be better to live with that hope without ever knowing the Чи full story. субтитрів достатньо буде? Розмочив збір. In a horror story, there are only victims and monsters. And the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. This is not the story I hoped it would be. This is not the ending I wanted. This story will eat us alive. This story is a monster. And monsters wear many faces. Все, вона виходить зі спідрану, ага. Алан, олень. Оленя вбили, Алана вбили, все понятно.
Одразу скажу, що я боюсь горорів. І на відміну від першої частини, ця дійсно горор. Вона лякає до всрачки. І я пройшов буквально тільки трошки, годину-дві награв. Тобто я дійшов до моменту, коли ми там знайшли Алана, і то до мене це було так тяжко. Тож так, я буду дуже лякатися, мені буде дуже лячно. На прев'ю стріма написано стрім озвучки. Що? Та бути такого не може. Ні, там закріплено нормальне посилання, Вітя, не знаю. На обкладинці у мене картинка з Alan Wake'ом. Вибачте, стрім на паузі, бо Вітя сказав, що щось не так. Стрім Alan Wake'a, ніякого стрім озвучки, немає напису, ніякої. Ця гра мене лакає, або Alan Wake 2 плюс збір на пікап. Вітя, все, нічого не знаю, все нормально працює. Ти граєш за мене, ага. Чого? Ти що, також голий сидиш зараз, чи що? Ти скрімери, не капець, це просто, мене вже лякає ця гра, бо вона тут щось десь базікається на фоні. Мені вже лячно, страшно. От якщо ти мені скинув скріншот того, як тобі відображається, то, ну, потім подивлюсь якось, вже все. Не знаю, в мене все, я вже перевіряв, все до цього дуже довго. Камеру поверни, бо котел. Так куди? Сюди? Щоб бачити отак, щоб кухня була чи як, чи що? Куди? Нікуди повертати камеру. І то не котел, а котел. Привітник. Назву стрімано. Все. Ёб твою мать, я знав, що це буде, я перелякався. Що ти, бля? Дякую за грибні. На донатик. Донатик на НГУ. Все, дякую. Останній питання заявочку лишив? Так. It's coming, it's coming. Ох, полетіло щось тут. Заявочка до психіатра. Ой, блін! Хоча тут зараз все одно буде гайки. Просто ножем заштрикали, це прям... Жесть. Там налаштування, щоб чувака не було голосувати. Мені
Мені подобається тут дуже атмосфера, але оці скримери кляті, це типу, це боляче насправді. Alan Wake. Вау. Дві палички Твікс. Вибачте. Жить радісно гра нові нахер. Та. Hey, kiddo. How are you? I'm good, Mom. How are you? This trip might take a little longer than I thought. I'm sorry I've been gone so much lately, Logan. Oh my god, Mom, it's not your fault people get all murdery. What happened? Just work stuff. Right. Well, Dad and I are just watching the latest episode of Night Springs here. Mom, it's so good. No spoilers! I'll let you get back to the show. You were supposed to wait and watch with me. I love you both. This is what happens when you go on work trips, Mom. Love you too. And say hi to Casey. Tell him to stop brooding so much. Logan? Воу! Михайло, дякую за підписочку на спонсорство наше на ютубчику. Дякую, дякую. Logan thinks you should try cheering up. Snarky kid. Wonder where she gets that from. Оця сцена я так обожнюю просто. Вона тут не одного, ну, не It тільки can't be a зустрічається. coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Затримка по Feels like звуку the є і в killer's грі в leaving самій. us a message. I'm glad you're on this case with me, Anderson. It's right up your alley. You should take lead. Think of me as the backup. Okay. Any words of advice? Nothing that would cheer anyone up. Here we are. Cauldron Lake. Озеро Колдро. Time to get to work. Блін, графоній просто, чесно. В них рушій їх власний. Типу, вау. І тут один із найкращих рейтрейсингів, які, типу, є просто в індустрії. Щоправда, ну, типу, консолі не витягують так, як ПКшки, от, але... There's the car, so where's the deputy? Eaten by a bear? I'll check out that map. Повернення 1. Запрошення. Гарно ж виглядає. Типу, прям дійсно гарно виглядає. Memorizing before we get swallowed up by the trees. От і мапа, і от ми. Парковка, будинок на озері, який зачинений. От. Місце для жарту про Макса Пейна. Кожного разу, коли з'являється Сем Лейк в кадрі, ну та. I think I hear someone. Could be our deputy. I can go take a look. Wait. Hey, over here. Ходім. Hey there. Agent Casey, right? Sheriff Raker said you'd be coming by to take over the case. You're half right. Anderson? Saga Anderson. I'll be leading this case. Seems you already know my partner, Alex Casey. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. I just figured that, you know, that, Federal agents right here, Thornton. My partner, Thornton, down at the crime scene. He's not what you call the sharpest axe in the shed. Дякую за фоллоу на твічі. What can you tell us about the crime scene? Was getting to that, Thornton. Well, we reckon there are some
так я і organs так that знаю, are хто говорить. currently outside the victim's person when they should be, but you know, inside. Деякі органи жертви були зовні, в той час, як вони мали б бути Were there any всередині. witnesses? Просто геніально. Yeah, a couple out-of-towners. I wonder what they were doing sneaking around the woods at night. Not that we have anything against city folk, right, Thornton? But don't worry. Sheriff Breaker took them back to town a while ago. I wanna see the body. Підемо глянемо тіло. How do we get there? Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. Mulligan, tell him I'm here, waiting. I'll show him around. They got it, Thornton. Та ні, вони не перший день. Це просто у них тут, типу, умовно 10 років нічого не відбувалось, знаєш, в селі, типу, от. Так, зустрітись з заступником Торнтоном. Before we get to the crime scene, there's time to review the facts of the case so far. Make sure I'm seeing the clues clearly. Гарно як. Можете відкрити дужку зачіпок у просторі думок. Це офігенна штука, мені дуже сподобався цей концепт взагалі. The mind place. Простір My version думок. of the mind Моя palace версія technique. техніки палацу To sift розуму. through clues and Щоб work the придивитись case. підказки та розслідувати Building the справи. mind place again Створюю for простір each думок case. для кожного випадку, використовуючи field кожен office польовий as a офіс як model in my модель head. у своїй голові. The facts are on the board. Так, факти на дошці. Чи зачитувати коментарі, озвучувати, чи ні? От. Everything we know about the previous murders. Чи субтитрів Worth достатньо taking вам? another look. Так, дошка зачіпок. Це ментальна техніка, яка дає змогу Сазі аналізувати підказки та вести розслідування. Так, нагадую, що її звати Сага. Сага Ендерсон. Так, тепер ви можете пересуватися дошкою зачіпок або вийти, натиснувши Б. Жертва була оголошена зникненою безвісті у 2010 році, знайдена у 2012 році, похована в неглибокій могилі. Тед Лейн. Венді Девіс. Вчителька, тіло роздуте, велика травма грудної клітини. Також зубний лікар, ножові поварення, здуття синці на зап'ястях. Знайшли в озері Колдрон у 2018 році. Деяких органів нема. Хижацтво. Стан тіла не такий, як би мав бути після 8 років, проведених в озері. Персі Вулф, господар магазину, синці і так далі. Знайшли 2 тижні тому. Причиною смерті вказали рану на грудях. Татуювання на тілі нерозбірливі. Так, це з приводу жертв. Поки 3 жертви. Метод вбивства. Деталі вбивств різняться. Єдине, що об'єднує трупи, це здуття, але причини смерті різні. У цьому випадку травма грудної клітки. Після смерті опинились у воді. У 2 жертв були синці. Їх якось отримували? Прив'язали ременями чи пристебнули? Глибока рана в грудях, серце відсутнє. Остання жертва померла від тяжкої травми грудної клітки. Які жертви 2018 року? Важко підтвердити через стан тіла. Так, усі тіла роздуті. На отоплення вказує здуття трупа, але у воді знайшли лише 1 жертву. Ну і портрет вбивці. Тут є характерні зачіпки. Це по смерті татуювання на тілі. Жертва номер 3 вкрита нерозбірливим татуюванням. Може це повідомлення від вбивці? Чи це їхнє мистецтво? Жертви не мають схожих особливостей, да, зв'язку між ними немає, і травма грудної клітини схожа на ті, що лишає на туші м'ясник. Вбивця може бути спортсмен або мисливець. Вбивства на озері Колдрон. У місті Брайт Фоллс сталася серія вбивств. Якщо знайти зв'язки, знайдеться і вбивство. І ціле у нас 2. Ага, а справ... Ой. А справ у нас поки взагалі ніяких додаткових немає. Є просто загальна оця дошка. Окей. Ну і ось наш типу офіс, як він виглядає тут. От.
Окей, I see you're повертаємось. already hard at work, Anderson. Бачите, ви приносите Close роботи. to cracking it. We're just Майже getting розкрито. started. Ми тільки почали. Let's head Не down the читаю, hill to добре. the crime scene. Та. Я от до того дійшов і все, до тієї кімнати, і на цьому все Gives me a закінчилось. headache. Да, надалі мене не Too much вистачило. sky. Фактично я зустрів Макса Пейна, якщо так сказати, якщо ти розумієш, про що я, і на цьому все. Hey, Casey. І то тільки You зустрів putting me in один раз. charge. Why now? Look, Anderson, you're a better detective than I am. You've cracked cases that had the rest of us baffled. I don't want to slow you down. Are you thinking of retiring? You know what happens to cops who say this is their last case. Real funny, Anderson. Алекс Кейсі. Так само звати чувака, головного героя найуспішнішої книжки Алана Вейка. Stairs are out. You okay to jump down? I'm not that old. Mirror Peak. Як тут українською переклали? Дзеркальна вершина. Окей. Могутня гора вдалині, не що інше, як дзеркальна вершина. Легендарне місце, звідки відкривається краєвид на озеро Колдрон. Під правильним кутом неймовірна краса природи відображатиметься на спокійній поверхні озера. Віддзеркалюватиметься. Поки ми не будемо тут мандрувати, хоча тут напіввідкриті такі локації, їх можна досліджувати, але поки ми це робити не будемо. Обидва крикають як пенсіонери. Not a bad place to get murdered. If getting back to nature is your thing. Two Girls One Cuphead, Should have я brought думаю, an umbrella. можна. I like the rain. The Нік, only thing звичайно, around here просто. that feels like Служба home. кіт підлітку. Do you think the local law had the sense to put up a Життя, tarp? коли треш-відосики ці They did. дивилися. Next coffee's on me. General Store. Крамниця. How much clearer can I make it, Mulligan? Hey! Ей, ага, привіт. Deputy Thornton, I take it. Заступнику Торнтона? That's me, at your Так. service. Я не Ready to читаю, get this вибачайте, case звичка solved. дурна. Now the body's behind the store. Come on, I'll show you. So, FBI, huh? Блять, зараз буду оцей мем перекладати, Hunting down перекладача. psycho serial killers and shootouts with the mob. You forgot the UFO cover-ups. Приходить інформація про НЛО, вони це виправили! Йоу, щіт! Let's just see this body, shall we? Там було щось типу покривало, ковера, ми покриваємо, типу, ну покривало, ковдра НЛО, щось там таке, то такий треш якийсь був в This is перекладі. the scene of the crime. We found him on the table, and we didn't touch nothing, you know, procedures and stuff. Thanks, Deputy. No tarp. You owe me a coffee. Okay, let's start by examining our guest of honor. Я забув, YouTube мене може нафіг забанити. А де? Інтерфейс, так. Цензура. Не, в основному меню. Окей, треба вийти в основне меню, бо мене YouTube забанить. Бо за статеві органи YouTube може і покарати. Тут просто так, якщо навіть 18+ покажеш, все одно може за це
Фірмовим голосом можна і прочитати. Та-та-та. Підлога країни. Саме так. Так, зараз, можливо, на пару хвилин треба буде відійти. Так, продовжуємо. Тим часом агітую як донатити на збір, так і підписуватись, не знаю, на Twitch. Мій, де ми будемо, можливо, колись якось частіше стрімити. I'm good, Mom. How are you? Лол, воно це все спочатку? This trip might take a little. A deputy was supposed to be here to show us to the Вибачте, я crime не scene. знав. There's the car. So where's the deputy? Чорт. Eaten by a bear? I'll check out that map. Чорт. You're the one who wanted to switch. I think I hear someone. I'm not walking all the way back Could down. be our deputy. I can go take a look. Жах. Wait, hey, over here. Бо я пам'ятаю, як мене по свого часу по стріму з Last of Us Part 2 тупо заблочнуло стрім 18+, видали і все за те, що там сцена сексу була. Anderson? Saga Anderson. Є і I'll be туторіал leading по this новій, case. та. Seems you Та already я know my світинка ж partner, просто Alex хочу... Casey. Ага, не перемкнути, окей. Shoot. Sorry about that, ma'am. What can you tell us about the crime scene? Tell him about the heart. Were there any witnesses? Yeah, couple out-of-towners. I want to see the body. How do we get there? Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. Mulligan, tell him I'm here waiting. I'll show him around. They got it, Thornton. Оп, зараз одну хвильку, хлопці. Зараз. Від тут питання незручності гравців, а тому що, типу, гра наративна, якби ніхто не думав, що чувак просто Before we візьме get to отак the от crime посеред scene, гри there's вийде. time to review the facts of the case so far. Make sure I'm seeing the clues clearly. Ух, як гарно. Так, ми можемо це The скіпнути. mine. The facts are on the board. Everything we know about the previous murders. От шляпа. Worth taking another look. Там в якійсь главі буде мюзикл, найкращий сегмент, можна сказати. Тому що ви бачили мюзикл, ну. I see you're So, already оце вже hard at work, почитали. Anderson. Close to cracking it? We're just getting started. Let's head down the hill to the crime scene. Fucking nature. Довбано природа Gives не me a подобається. headache. It's too much sky. Hey, Casey. You putting me in charge. Why now? Look, Anderson, you're a better detective than I am. You've cracked cases that had the rest of us baffled. I don't want to slow you down. Are you thinking of retiring? You know what happens to cops who say this is their last case. Mm-hmm. Real funny, Anderson. Stairs are out. Цікаво, наскільки You okay to багато jump down? подалі буде локацій, I'm потім not які that будуть old. повторюватись з першої частини. Ну, типу, розумієш, що місто є, це зрозуміло, але цікаво просто.
Так, можна ще раз прочитати, чисто, щоб у нас було як запис в цю. Якщо воно не збереглося, що я це прочитав, що я до цього підійшов. До Not a речі, не bad знаю, як place to довго get будемо murdered. стрімити. If getting back to nature is your thing. Бачимо по часу. Бо завтра все-таки понеділок, робочий день, тому що встигти виспатись. Damn. Should have brought an umbrella. I like the rain. The only thing around here that feels like home. You think the local law had the sense to put up a tarp? If they did, next coffee's on me. How much clearer can I make it, Mulligan? General Store. Hey! Deputy Thornton, I take it. That's me, at your service, ready to get this case solved. Now the body's behind the store. Come on, I'll show you. So, FBI, huh? That's Якщо so так подумати, cool. це добре, що пішло Hunting ще down звідси. Вони з psycho моменту serial killers, організації. Ні, ну да, слухай. Shootouts with the mob. За Найтінгейла, forgot the я UFO просто знав, cover-ups. хто це. Окей. Those are real? You guys hiring? Thornton, he's joking. Let's just see this body, shall we? Тент. Немає ніякого тенту. Now this is the scene of the crime. We found him on the table. And we didn't touch nothing, you know, procedures and stuff. Thanks, Deputy. No tarp. You owe me a coffee. Okay, let's start by examining our guest of honor. Does this fit the MO of the previous murders? Body is positioned on the table. Ritualistic. Ви розблокували перше основне зображення. Ви можете розмістити його на дошці зачіпок в просторі думок. Місце вбивства на озері Колдрон. Another body turns up just as we Наприклад, arrive місто in одразу town. знайшли новий труп. І я знову Coincidence? зачитую це вголос. Ага. Коли основне зображення розміщено, воно підкаже нове запитання. Завдання можна переглянути на дошці зачіпок у ваших цілях. Окей. Ага, оглянути місце злочину. Все, чи відповідає воно попереднім вбивствам? Нам треба знайти докази про це. Окей. Вирване The killer серце. left the heart right next to the body. Bruising on the wrist from the cargo Сенсі straps на holding him запястьях. down. Inside stab wound. Chest cut Відколота open. рана. Heart removed. Витягнути серце. Нормально його так покоробило. А, мені треба зайти далі в дошку зачіпок і, звичайно ж, треба тільки до цього отак прив'язувати. Ага, окей, добре. Heart removed from chest. Strapped by the wrists. Definitely matches the previous murders. But this time the heart and the straps were left behind. More clues to work with. This makes 4 murders that we know about. Підказки дали відповідь на відкрите запитання та розблокували гіпотезу. В міру того, як повестимуть розслідування, нові запитання будуть розблоковані, оновлюючи цілі. Ви можете переглянути оновлені цілі, натиснувши
Оглянути місце злочину, дізнатись більше про жертву, дізнатись більше про вбивцю. Тепер ви можете переглянути дошку зачіпок або вийти, щоб зібрати нові підказки. Так, вбивця або вбивці треба зрозуміти. І хто у нас жертва? Поговорити з кимось. Окей. Who is our victim? Хто у Who нас killed жертва? him? Хто вбив його? Ага. Need to find more clues. Multiple people were here. Multiple killers? Фото. Someone left in a hurry. Knocked the tripod over. Всім хочу Was раз it for a добрий вечір. camera? Контрол на вихід. Присмак. Оце в тебе нік прям. Аж відчув. Привіт, добрий вечір. Someone was drinking beer. They spent time here. Waiting. Так, встановили особу Any жертви? idea who the victim is? Oh, I sure do. His name is Sorry. Nightingale. He was FBI. Now, I haven't heard a word about him since. Well, until now. Nightingale. Robert Nightingale? Oh, yes. You probably knew him. Brothers in arms. Стрім тільки що рандомно туди-сюди Oh, and обірвався. sisters. Не знаю чому. Якась дивна штука. Окей, Найтінгел, і Найтінгел знав. So Наш you knew our Кейсі. victim. Well, I didn't recognize him in his current state. But yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. Присмак, та, звичайно. Не зрозумів. А де Fallout? А отак, а бач, а нема Фолича, а отак. Так, отже він пропав безвісти з 2010 Nightingale went року. missing 13 years ago. 2010. The same as all the other victims. Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on Гнати that та year. добрий вечір. Probably something this town wants to forget. So what happened to Nightingale after the Bureau let him go? I only know the rumors. Depression led to booze, booze led to paranoia. He got some wild ideas in his head, chased ghosts until he fell off the map. Guess he ended up here, I bet there's more to that story. but no happy ending. Так. До речі, на початку голосування, коли я викинув ігри, голосування спочатку лідувала ця The Invincible. І я такий думав, це в нас аудиторія, лоролюби, люблять наративчик і так далі, але потім переміг Alan Wake. Хоча насправді найбільше я боявся, що виграє Lords of the Fallen, а я нуб в соус-лайках. Я такий нуб, для мене перший Dark Souls це було таке щось складне, як і другий, як і третій, просто нереально складне. Large amount of blood on the table. The Тож victim дякую, що died обрала here. Лана. I think that's everything. For now, at least. Mm-hmm. Anything clicking yet? Not sure. Need to think about it. Геркайзер, добрий вечір. Так, дошка зачіпок. У нас є купа ще всяких штук. Найтінгел втратив контроль над собою, його звільнили з ФБР. Це у нас про жертву. І ці також знають, що це Найтінгел. Як вам трейлер предстоящого серіалу вражаючий? Серіал, ну, мені сподобалось. Звичайно, що силова броня для деяких може виглядати пластиковою, але, ну, мені здається, її складно зробити такою, щоб вона не виглядала. Щоб не CGI-но її зробити. От. Тому краще вона хай вже виглядає пластиковою, ніж повністю CGI-но. От. Присмак, так, я знаю, я проходив. От. Так, є кілька нападків. Quite the party. Крова сцена і так далі. Вони чекали на жертву. І більше того, поставили ще й камеру. Ну так, краще ж горор, а не Dark Souls. Для мене та
Я краще буду позоритися, що мені страшно, ніж позоритися, що я нуб. He's been missing for 13 years. Why here? Why now? Звідкиля жертва? О, зараз буде прикольний момент. Profiling. Get into the subject's head. See what they Профілювання saw. зловмисника, щоб Feel what побачити. they felt. Побачити, що Use не whatever бачив, I чи know що не about them чув. to guide my intuition to a revelation. Piece it together. О, там щось ще є. This mug always cheers me up. Не найгірша мати в світі. Використовуючи інтуїцію, Сага знаходить нові підказки за допомогою складання портрета людей. Зникла людина. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? Up from the lake that's not a lake. It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Robert Nightingale came from the lake before his murder. Мають, звичайно, мають. Там багато аналогій на Nightingale was філософію, на chosen as the книжки. victim. Фолич. Why? Flick the switch. It goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. And Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. Дуже-дуже, дуже-дуже дивно. Так. Найтингейл прийшов від озера Колдрон. Відчуваю, що Найтингейл прийшов з озера, але чому зараз, після 13 років? Де він був увесь цей час? In the dark place, блін. У пітьмі він був, де ще йому бути? The lake is connected to Nightingale somehow. Casey, let's take a look down by the lake. Lead the way. Sounds good. This way, right? Right. Well, okay. Well, I'll just wait here. Окей, стій тут. Так, панство, да, не забуваємо, там вище Андрій Лейт скинув посилання на баночку. Ми збираємо на пікап і на інше обладнання для Нацгвардії. Тому, будь ласка, долучайтесь. Кожна десятка, двадцятка, п'ятірка, 2 гривні, все важливо. Особливо твої останні 2 гривні. Давай, скинь. А ще можете на Twitch підписатися. Почому? Це також непогано. Ну, якщо ми зберемо замість 20 тисяч 25 тисяч, я піду грати в VR в Subnautica. Не знаю, наскільки мене вистачить, але думаю, один стрім точно буде. That seems pretty complicated to me. What was this guy doing skinny dipping at this time of year? Haven't figured that part out yet. Lots of questions. Lots of answers for us to find. I didn't know trees got that big. Gives me the creeps. You need to get out more. It is kind of creepy, though. Сліди де від дерева. Tracks. Barefoot. Nightingales? They come out from under the boulder. It makes no sense. There's a piece of paper on the ground. О, це зараз буде офігенно. A page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Old school. Lines scratched out and edits added with a pen.
Like a manuscript. Page of a story. The killer left a message. Зараз буде офігіть. It's for us. The text is about us. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading Reading the the words. words. These words felt like a message. Felt like a message. Someone knew they were here. Someone playing a game with them. An invitation. How could they not accept, even if they knew it would end up hurting them? Ну, на цьому побудований і перший Alan Wake, і другий так само буде побудований, це логічно. Game with us. You were right. Воу! Воу! This is right up my Воу! alley. Nightingale came this way. Юрій, нічого собі, Either he dropped this 1065 page, гривень. Респект, or the killer's дякую, left it for вже us. майже 25% зібрало. Оце так, I should 20% profile закрив. Nightingale about this Найс, page. найс. Дякую, дякую. Так. Сторінка рукопису. Треба їх читати, тому що вони не повністю прочитуються в грі. Жертвою був їхній колега, спеціальний агент ФБР Роберт Найтінгел, який зник 13 років тому. Тепер він раптово з'явився і одразу загинув під час жорстокого кривавого ритуалу, просто в день їхнього прибуття. Крім того, вони знайшли сторінку. Цю сторінку, ці слова. Перша знайдена сторінка, не остання. Перший крок до жахливих глибин. Закреслено. Secret truths tremble beyond the threshold. Ага. Not the last додано. Угу. Ці слова... ці слова виглядали як послання. Були посланням. Хтось знав, що вони були тут. Що вони робили. Хтось грався з ними. Керував ними. Запрошував. Чи могли вони відмовити? Вони зустрілися з нахабністю неймовірної таємниці. Вони пішли, навіть якщо знали б, що їм це нашкодить. Слова броня ніби норма, а ось волтсют, вирвовка, занадто яскравий кольор морської пучини, немає ознак. Так, якщо в сховищах були залежі цього, ну типу хз. В іграх так само насправді. Окей, що ти нам скажеш, Найтінгел? Що ти скажеш нам про We сторіночку? found a page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. У нас слова розсипали. The awful truth. You must dig it out. Something was put inside him. In his chest. I must find out what. Оу! Ще трошки полетіло. 15 гривень. Дяка. Дяка. Округлили до 400. До 4100, точніше. Так. Давайте виходимо. Воу. Ще полетіло, дякую. А що це таке? Щось там зламалось, коротше, напис зламався. Ти заокругло, хтось зламав одразу. Бач, 25 гривень, але 25 гривень також є, дякую. Дякую за зборчик, за донат на збірчик. Так, мені треба дізнатися, що сталося, оглянути місце злочину. Треба подивитись тему, бо місце злочину у нас... Ага, все, є. Тут мене, звичайно, тільки що налякало, бо тут хтось рухався і такий... Лячно було. I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. Can't go any further. Water's too deep. Ага, вода надто глибока. Окей. Ходім, Кейсі. Прикольно, коли я біжу, він біжить, коли я йду, він іде. Прикольно. Да.
Воу, я аж перелякався. 50 гривень від котика. Дяки. Активізувались трошки, це приємно бачити. Це, бачите, приємно. Що, хочете зібрати 25к і бачите, як я мучусь в Субнаутиці? На Субнаутиці буде збір вже не на НГУ, буде збір просто на ліки мені. Будемо лікувати серденько-сосудисту систему. Серденько-судинну, вибачте, серденько-судинна система. Hey, you made it back. О, ви повернулись, I hope добре. you didn't get stuck in any of those big puddles. Crazy flooding down there, huh? Just like I said. У нього щось має бути в тілі, і ми маємо це зараз подивитися, так розумію, ні? А не можемо сказати, щоб його відправити? Ну, мені ж треба оглянути. Чого я не можу оглянути? Ей, ну, гра. А, дошка зачіпок, точно тут плю. З-під дерева. Хоча за деревом там, типу, валун, і там нікуди йти. I think he came from the lake. But his tracks make no sense. Щось сховано всередині Найтингейла. Читаючи ці слова, відчувається, що це послання. Хтось грався з ними. Makes sense. Found all I can here. Його треба в морг. Та-та-та, просто треба було скласти всі ці. Я трошки про це забув. Скласти всі пупазли на місце. Так. Це зробимо. Отак трошки, щоб мене відцентрованіше було видно. Casey, I think something's been put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. Що, повертаємо тіло в Deputy, місто. I want the body taken back to town for a proper examination ASAP. Well, sure. But the coroner won't be ASAP. back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Breaker called to say he's got the bookers at the Oh Dear Diner in town. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. Дякую за ключики. Оп. Подобається, що є оця анімація, що вони не заникали це за спиною, як часто роблять, а що це є. Let's get the car, drive to Bright Falls, and talk to these witnesses, the bookers. At the diner, right? I could use a cup of coffee. Let's try that shortcut the Я deputy також хочу mentioned. кави. Sounds good. Але на ніч вже не буду пити каву. Обхідний ключ. Хоба. Є. А це можна. Після стріму. Seems like a nice Домовились? town so far. Murders aside. Все. Pretty Ніка words. запропонувала каву з сирничком. Too large, Все-таки, we got як set я up можу then. відмовитись від сирничка We на should go ніч? for a hike if we Щоб get a тренер chance. завтра мене просто зґвалтувала ввечері Deputies штангою aren't і exactly up to the іншими task, but hopefully the sheriff will be more helpful. предметами в спортзалі, підізнавшись, що я жру сирнички на Doubt they see ніч. much stuff this gruesome. Як у Відьмаку, він посіди стоїть з дупи, а град ховає в сраці. Та-да-да-да. Мені саме після цієї гри захотілося мати оцей термос для кави, щоб можна було налити літр кави. О, це я знаю, що вже тут буде. От. О, оце прикольно. Я це знайшов, типу, можна було пізніше, звичайно, знайти, але я зараз Is знайду. that a Це що, kid's lunchbox? дитяча коробка для обіду? Cold Casey. An Alex Casey movie lunchbox. Casey hates the endless jokes about coincidentally having the same name as a fake detective. He hates those cheesy crime books. But he really hates the movies. Так, ти не одна героїна. Героїчного тобі дня. Частина рукопису. Це не читабельні, це для прокачки. Фрагмент рукопису можна використовувати для покращення зброї в просторі домов. Його тут ми можемо відкрити, але у нас немає цих рукописів, у нас не вистачає.
Більше куль, оце всі постріли. От. Can't fit the clues all together yet. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. A tripod for a camera? Просто реалмен його сразу взяє цілий інвентар за 300 And монет. why take out his heart just to throw it away? To stuff in something 300 for оренів, us чи to там вже орени, find. да? Наскільки я пам'ятаю. Валюта. Так, а куди нам далі? А, ти і так ведеш нас. Норм. Бо я б заплутався. Ага, там хайкінг. Ой. Окей. Панство, то да, не забувайте підписуватись на Twitch, тому що стрім тут це скоріш акція, наприклад, на цей тиждень. В понеділок, середу, п'ятницю будуть ще стріми тут на каналі, але просто для збору. В основному стріми будуть відбуватись все-таки на Твічі. Тож, якщо вам цікаво, якщо ви ще не підписані, то підписуйтесь туди. От. Бо тут у нас все-таки буде контент, чисто контент, стріми на збори тільки. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. I wasn't sure about taking a case so far from home, but I'm thrilled to be here for this mystery. Need to swing by the lodge to get anything from the field office? No, I'm all set. I'll park there anyway. I want to walk to the diner, get a feel for the town. Вкачка окремо кожної зброї, плюс там окрема репліка для цього. Краса. Так? А, блін, Bright Falls, це так офігенно побачити це місце після проходження першої частини, це прям кайф. Oh dear. Блін, це прям, це The diner's пиво. just up the waterfront. Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. I smell coffee. I smell coffee. Skyrim топчик, можна вдягти одяг палача і назвати Довакіна Вандерхольм. Щоб замінити всі рандомні ляпаки написів бою на крики згачі, буде РП мрії. Та. Just how much coffee have you had today, Charlie? Don't know, don't care. Don't know, don't care. Не знаю. Да, та. That's how much. Не рахував і не хочу. Кави не буває достатньо. О, оцей чолов'яга знає, що каже. Насичений гірко-солодкий нектар, та. Дорогі олень, так, дуже мило. Ну, більш-менш нормально адаптувало цей переклад, дорогі олень, тому що, ну, ти ніяк інакше не перекладаєш. Welcome to Bright Falls. It's nice to have you here. I got you both some coffee. Oh, it's Washington's finest. Найкраще в Nice to meet Вашингтоні. you, Sheriff. I'm set for coffee. You know, I wouldn't say no to another. I'm Agent Saga Anderson. This is Agent Alex Casey. Tim Brinker. And let me just say, I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. Your deputies said you had a couple of witnesses here. They made them sound like suspects. Mulligan and Thornton are still on about that? No, the Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to Чи calm their nerves. можливо, I'll see what they have to завдяки say. вам мені вдасться пройти цю Casey, гру you compare не з notes таким with the страхом. sheriff. Головне не відволікатися Take your сильно на time. діалоги, так далі, від діалогів на чатик. От. Бо я We've хочу looked дуже through the зосереджено case пройти files гру, you sent over, але вона Sheriff. страшна. Have you had many people besides the known victims go missing? Стоп, є нюанс, мені здається, по графіці... А, ні, якось все. Sure. Якось здалося. But it's slowed down ever since Cauldron Lake was fenced off. Let me guess. Missing person cases spiked around 2010. Excuse me. I'm Agent Saga Anderson. Are you the Bookers? That's us. I'm Tammy, and he's Ed. Hello, officer. Just Saga is fine, Ed.
So are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing. We're not charging you. I just have a few questions. Nothing to stress about, okay? Що ви бачили? So what did you see in the woods? This naked dude came out of the lake, and he was acting crazy, shouting weird shit at us. He must have been on something. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into these psychos in deer masks. They were tearing into the naked guy with knives, like some kind of satanic cult. And then we bolted and called the cops. Чому ви вирішили, що це What культ? makes you say it was a cult? The masks and knives aren't enough. They were shouting, "Cult of the tree, the cult of the tree, cult of the tree." Oh, Чувака and we попояли found нормально так. О, і ми знайшли. the whole thing was Опа. terrifying. That's all. Що ви робили на What озері? were you doing at Cauldron Lake last night? I'm a writer. True crime. We're here from New York, doing True some crime. research on a famous novelist, Alan Wake, who went missing here. I was down at the lake, getting some details. Perfectly legal. Окей, так. Справа тепер цих двох. За словами букерів, на декількох зловмисниках були маски оленів. Вони щось приспівували та розривали хлопця ножами. We're dealing with an organized group of killers, not a lone serial killer. Так, стоп. Ага. В першій справі також щось є. Оу, он воно що. Окреме I need to розслідування know про more культ. about the cult of the tree if I'm going to shut them Питання, down. який культ кричатиме назву культу, вчинаючи якийсь ритуал? Ну, слухай, вони, якщо вони дійсно, можливо, вони розуміють, що вони культ і називають себе такими. Тут це також буде висміюватись, я це знаю. Та-та-та. Який культ буде називати себе культом? Типу, це ж what the fuck. Так, культисти були в масках оленів. Це що це за культ? Як він міркує? От. Коробки для обіду. А, до речі, оце треба зрозуміти. Finding a Casey movie lunchbox out here can't be a coincidence. Another message? Можливо, можливо. А, треба їх всі просто знайти, та. Так, все, зачіпки закінчились, тепер можна портретом зайнятися. Вони щось знайшли там. Наче вони таке на Олд. The Bookers were at Cauldron Lake. Why? Once was built to hide what's there. They say the writer fell in the lake. Private party. No trespassing. My book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with a murder. They were telling the truth. Це таки Greenpeace. Мені здається, це київські водії. The cult of the tree. Sorry. What are the Bookers telling me? I found their necklace. The symbol is 2 triangles. The cult wants their spruce tree back, Tammy. Finders keepers Ed. My publisher will want this on the cover. Tammy found something. A necklace belonging to one of the cultists. Це в неї інтуїція, та? So you found something Тож there, ви ще right? знайшли там, так? A necklace these cultists may Намисто, have яке могли dropped. впустити ці культисти. Okay. Wow. How did you put that together? It's evidence. You need to hand it over. Я членом культу Біллі Геррінгтона. У нас є таємниста кулакостискання, а наш сленг
при людях оце кулакостисканням займаєтесь? Чи відходите десь за стіночку, щоб люди не бачили, як ви один одному кулачки стискаєте? Thanks. This could prove to be helpful. Do me a favor. Stick around town for now in case we Ні, have та any questions. я думаю, нам розкажуть. От. Dream of missing dear friend. Oh God. Saga! О, буде зараз жорстокий Saga момент. Anderson, as I live and breathe. I thought we'd never see you back here after that awful, awful thing happened to your baby girl. How are you? I'm sorry. Who are you? I don't know what you're talking about. It's me, silly. Rose. You know me. I don't think I do. And what horrible thing happened to my baby girl? Просто кулакостискання на руками. drowned. Окей. Your Оце... daughter. That's so weird. You don't remember. How do you know I have a daughter? Oh, I know what this is. You're blocking out your traumatic memories. Happens on TV all the time. No. You're mistaking me for someone else. If you say so. Я просто вже здогадуюсь, що тут відбувається, бо тут зараз я підійду. Hey, how you doing? Серйозно. Hey, how's it going? Джукбокс. Музичний автомат зламаний. Цю старезну штукенцію заїло на одній пісні. Вона грає раз за разом. Мені, звичайно, дуже подобається каканат, але врешті-решт, скільки можна? Сага Ендерсон. Тут були, в першій частині було тут двоє чувачків, яких ти зустрічаєш, брати Ендерсона. От. І вона є донькою, онучкою одного з них, я так розумію. От. Або донькою, хрінь його зна. От, я не пам'ятаю. Ні. Та, походу вона є... Ну, коротше, вона, мабуть, їхня якась родичка. О. А ще я вірю в силу УПЦ МП. Українська Пастирянська церква, макаронна парафія. All set? My guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. Let's go. Да, ходімо в морг. Well, Casey, I got a lead. Looks like we're dealing with a cult. The cult of the tree. A murder cult. Fuck. Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend. If you're in the woods at night, the cult will get you. That sort of thing. We're not gonna find out you're the Grand Wizard or something, are we? I played some D&D back in the day. Wizard was always my favorite class. Morning, Sheriff. Looks like you have some guests. Morning, Ted. Yeah, real important guests. Deerfest. Always draws a crowd, right? Too true. More the merrier. А, онучка, всякого да. Але давайте без спойлерів, будь ласка, Тигрсон, Капхед. Please, я прошу, бо я не люблю спойлери. Waitress from the diner. Rose? Yeah, she's a bit of a space case. Always has been. Але сподіваюся, що з вами буде морально легше це грати, не What так you do now? страшно. She kept saying that my daughter drowned. She even knew my name. Ягнят. It was all very weird. Rose has a talent for saying the weirdest thing possible. But it's best not to take it personally. Стоп, серйозно? Corpse is downstairs ready to go. Yep, in the morgue, all Дякую. prepped. I'd like to take Дякую, a що closer look as постараєшся. soon as possible. Lead the way, Sheriff. Мапа. Bright Falls. Oh, this is the Bright Falls Sheriff Station. Anything you need, just let us know. We appreciate the support, Sheriff. Тут можна ще полутати. Можна ж полутати. Yep. Just here to pay my ticket. Whenever you're ready to take my... Блін, я зайшов в туалет, а тут хтось цей... А, я думав, тут хтось справи робив свої. Так, я знаю, що хтось із вас краде туалетний папір. У мене все пораховано, і кожного дня не вистачає одного рулону. До крадіжок тут ставляться дуже серйозно. Це врешті-решт офіс шерифа. Одного дня я впіймаю негідника та викину його звідси. Яка ганьба! Що за псих рахує рулони туалетного паперу? Схоже, у вас дуже багато вільного часу. Нормальні офісні проблеми.
Хтось в когось вкрав туалетний паперчик, там оці всі штуки. О, це саме легендарна. Взяли не того. Ага, як завжди. Але Терека тут немає в першій частині. Привіт. Бажаю побільше моторошних моментів. Дякую, блядь, дякую. Дякую. Я вам бажаю більше моторошних моментів в цій грі, щоб ви з мене поржати могли. Have a nice day. Agent? Так, письмок давай, це без образу таких от, будь ласка. As you know, the investigation is being taken over by the federal agents. I am a tourist, and it appears that Oh. I'm lost in the woods. Це так Only смішно. had a tour guide, also. Bear season. Oh no. A bear. Oh no, a bear. Help. Така упората хрінь. Did somebody call for a tour guide? Oh wow. Koskela Brothers Adventure Tours. Unforgettable Koskela. tour experiences at affordable prices. That's right. I'm Ilmo Koskela, voted best coffee roaster / tour guide by Coffee World magazine, and I'm here to give you the tour of a lifetime. But Ilmo, I've heard the government has seized and restricted access to many local nature attractions. That is true, Janko. Many local attractions have recently become fenced off by the government, and that's why at Koskela Brothers Adventure Tours we say, fuck the government. Fuck the Yeah, government. old cutters. Oh wow, you think of everything, and we'll take you anywhere. Hiking through the Боже, scenic дякую. Elderwood National Park. Гарна підказка, дякую, я Fishing in запам'ятаю. the crystal clear waters of Bright Falls Dam. Bright Falls Bird Dam. watching at majestic Mirror Peak. The tour of a lifetime is just one phone call away. Book now to get a 9% discount on this limited edition Oh Dear Diner coffee thermos. 9% знижки, блін. Ні, присмак. Ні. Це не переклад з англійської, але давай не вживати це слово, бо мене забанять за це на ютубі. От. Бо бан по цей. Буде мені бангамером по голові. Так, ці далі там. Ні, давайте я ще хочу походити. Тут ще можна почитати чийсь цей. О, по-перше, можна накрасти всякого. Ой. Адміністратор офісу вже втретє цього тижня приходжу на нічну зміну і бачу порожню коварку. Випив останню кружку, завари ще. Чита, ти мене, звісно, вибач, але олія для бороди допоможе... Тут самонизу треба читати, та-да-да. Скоро настане час щорічної події, на яку ми так чекали. Відкрите барбекю. Не треба борчати, це чудова можливість встановити контакти з населенням. Згідно із статистикою, якщо офіцери тісно спілкуються з громадою, рівень злочинності в їхніх районах знижується. Ефективність роботи зростає, та й почуваються вони краще. Це для вашої ж користі. Тому поставтесь до цієї справи серйозно. На роль жертви, що потрапила у бочку з водою, громада обрала заступника Торнтона. Мої вітання! Схоже на тобі, як слід відіграються за роботу на посту контролю швидкості. Також нагадую, що кожен, хто не з'явиться через хворобу, має надати довідку від лікаря. Інакше на вас чекають 2 тижні нічних змін. Будете скаржитися, змушу вас брати участь у магічній виставі офіцера Лайтфута. У них усіх реклама 9%, жесть. Комп'ютер та електронну пошту адміністратори не можна використовувати для особистих сварок та інших неофіційних справ. Не забувайте мити за собою чашки. Оскільки мої численні прохання не вказувати адресу відділку для доставки особистих посилок були проігноровані, то тепер, якщо вам захочеться замовити щось сюди, я повідомлятиму всьому відділку про вміст посилки. Чи є федеральним злочином відкриття чужої посилки? Так. А я маю право сприймати як особисту образу захаращення свого столу вашими спонтанними покупками? Так. Я вас попередив. Адміністратор. По скрипту. Офіцера Лайтфута, заберіть свою олію для бороди. Я так і знав, надто вже м'яка бородка в Марка для натуральної. Щось він використовує. А що він використовує?
Чета, ти мене, звісно, вибач, але олія для бороди допоможе тільки, якщо на твоєму лицеві є чому рости. Ой. Так, уже втретє цього тижня приходжу на нічну зміну і так далі, так. Так, тут ми все перевірили, можна йти. А, тут також, можливо, щось є, але... Ні, нічого нема. So we share a morgue with the funeral home next door. It's a shoestring budget. I guess you guys don't have that problem, though. Our only coroner rotates between a few other towns, and he's away this week, but you can handle this, right? I'm qualified to perform examinations. Yes. Something about morgues. They always cheer me up. I can't say I feel the same. He's joking. Але дивно, треба перевірити, чому HDR не працює, бо ніби ця моя карта заховати має працювати з HDR. Але чомусь не хоче. Не знаю чому. Точніше, це OBS HDR, походу, не хоче цей захоплювати. I can't force it open. Давайте, ще ростик. Let's take a look at our patient. I'll start with the external inspection before performing the internal examination. Тут щось є? Нічого. Я просто хочу все дослідити. Оба. Є. Ну, а тепер до розтину. Зараз буде весело. Хо-хо. Що стало причиною смерті? Які ще підказки може дати тіло? There's writing on here. Щось тут написано. Can't make it out. Не можу розібрати. Написано? How'd they manage that? Як їм це вдалося? This looks like text. Схоже на текст. A tattoo? Татуювання. Nightingale didn't strike me as a tattoo guy. The body shows signs of being submerged in water post-mortem. It doesn't add up. Defensive wounds. He put up a fight. Так, змінимо справу. Огляд Найтінгейла. Ага, додатково. Так, окей. Що можна зрозуміти, оглянувши тіло? Синці та травми на тілі жертви. А, причина смерті. І ще один ритуальний напис. Text is smudged. Looks inverted. Heart can't have been marked before. Ще й перевернутим. Символи культу. А чому маска не підходить під символи? Але окей, добре. Непевно, чоловіки, у яких не 20 не бажають попасти в морг. Та, коли ти мертвий, тобі вже все одно, якби. Так. Все. Можна далі оглядати тіло. Зараз буде. Таке залишилося щось всередині в нього в грудях. The cult of the tree is behind these murders. This case just became much more complicated. I'll need to start a new file. But it's my first cult case. Exciting. Exciting, блядь. Тебе такий
піздець очікує попереду, а ти оце тут. Ай-яй-яй-яй-яй. Йому просто тупо розкрили грудинну клітину. There's definitely something in his chest. Did the killers leave it there? Так, оце по-перше запис, окей. Ага, є мапа. Банкер Вудс, оздоровчий центр. Маєток. Ти граєш з контролем чи на ПК? Я на Xbox граю і виводжу на цей. Тому так, коли будуть перестрілки, мені буде важко. Ух, зараз буде. Ой, там щось прилетіло ще. Дякую, котику, дякую за 500 гривень. Дякую. Зараз буде затишна та душевна гра. Ага. Такий домашня робота з 3 класу. Вибачте. Та сама, як у з'їв пес. Nightingale hunted Saga. Didn't see her. The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale had no heart, but here he was, killing. Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. We found these kinds of pages. I didn't think they were relevant to this case. I have them right here. Тан-тан-тан. No, wait! Цю гру точно треба вдвічі проходити. Я побачив тільки, що обличчя персонажа, якого зустрінув в майбутньому. Тоді я цього не звернув увагу, зараз я його побачив. Оу, щіт! Що, помер, бо об'ївся папером? Ні, його серце витягнуло і потім туди засунуло папірчик. Into bright light. Повторили тупо діалог, але так на весь екран. He's coming. No weapon. The page said to get into the light. Мені вже страшно, розумієте? Мені вже, сука, страшно. Це типу така жесть. He can't see me in the light. Там скоро на плюс. От я якраз да, читав, я думаю, якраз в тему. Gotta get it back. Gotta move. Now. Який є влучний. Vanished. Оскільки зараз підгузники, не знаю. У тебе білий чи чорний Xbox? Велика коробка оця. Оця. Series X. Що, слухаємо музичку? Бо це офігенно. Завершення цих. Вони ще й текст вшивають такий, що прям... Ух! Давайте плюс в чатик, якщо хочете дослухати музику до кінця. Мінус в чатик, якщо хочете скіп і далі.
Пісні писав спеціально на переду. Це прям... В першій частині та сама штука, це кайф. Anyway, це тильда. Це не... Ой. Так. Фокус, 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 фокус. Xbox для натуралів чи ні? Xbox для всіх. Да, Rabbit Hole. Так. Тим часом у нас 23% нашої суми, нашої цілі зібрано. Давайте доб'ємо сьогодні до стріму хоча б 25. 25 було б просто прекрасно. That's what she said. От. Там залишилось всього лише 325 гривень скинути. А я не знаю, хто я тоді, дивись, бо в мене є це, є Steam Deck, і... А, тут немає. Є... Nintendo. Зараз би під цей трек обійняти найкращого друга, та мене після бокалу вина. У мене два варіанти, про кого саме ця пісня, але також здається, що один комплект про одну, інший про одну. Можливо. Але без спойлерів, будь ласка, бо я про деякі речі здогадуюсь. Я якось проходив чи гру, чи що. І я просто, я розколов всю сюжету наперед, в мене іноді таке осяяння буває, як і у всіх, і я такий, ага. Це вже кінець гри? Чи тільки початок? Далі початок буде по фільму про Бонг нагадує. Це кінець глави. Тут кожна глава, як що в першому Alan Wake, що в цьому, завершується піснею, яка підстать повністю грі. Тобто цю пісню замовили у авторів, щоб вони написали під гру, під конкретні сенси, під конкретні посили, ситуації і так далі. Тож зараз ми і дослухаємо, підемо ще трошечки пограємось, мабуть, хоча б до ще 20 хвилин. Давайте доб'ємо 25%. Давайте. Хлопчики, дівчатка. Вони таке закрутили. Я не хочу це озвучувати. Як там? Блін, просто якщо я тобі також це скажу, або навіть напишу в Дискорді, скажеш так, то це буде погано, бо це буде мені спойлером. Я можу заздалегідь написати на листочку сьогодні з підписом, з датою, або в файлику в Google. Я створю гуглдоківський документ, і я пропишу там всі деталі, які я думаю. І там буде історія змін. І ми в кінці проходження Alan Wake 2 прочитаємо цей файлик і побачимо, коли я це прописав, і чи був я правим. Да. Сем Лейк писав тексти для музики, ого. He didn't have a heart, but he still got up. The page predicted all of it. It helped me fight him. He just disappeared? What the hell is going on here? We need to figure that out if we're going to do anything about it. Сем Лейк, бляха, ти так знаєш, що це. То як вам такий інтерактивчик? Ще сьогодні, в кінці сьогоднішнього стріму, я в документі пропишу всяке. І от. Так, що стало з тарифом? Maybe the sheriff knew more than he was letting on. He seemed anxious, like he dreaded what was coming. One more mystery. There is no rational explanation to what we just saw. I'd love to blame this on mass hallucination caused by inhaling volcanic gas, but we both know that's bullshit. This was supernatural. Well, I'm glad you were the one to say it. Now we can figure out a way forward. The victim of a ritualistic murder turns into a Добре, monster. дякую за коментарі про інтерактивчик. Тоді я це запишу, і в кінці, після того, як пройдемо гру, то... Зараз стрімер по Google сюжету буде. Я не, типу, спойлери будуть, я не хочу. We need to start with learning this cult's goal.
Та й ви побачите по моїй реакції на деякі події, як я буду реагувати, що, типу, на деякі події будуть для мене це спойлером чи ні. Ну, типу, це ж буде очевидно. Чому я дивуюсь, чому ні. Я тут дійшов до того, що ми звільнили... Ой, звільнили. Неправильно буду сказати. Знайшли Алана Вейка. І я отримав оцю лампу, вийшов на вулицю, зустрів вигаданого його персонажа. І все. І на цьому я завершив. Saga was back at Cauldron Lake. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult. A ritual. Saga would learn how. Stop the monster. Добре. Послання. Друга записка і третя. Так, друга. У патологічному відділенні панував безлад. Наче тут щойно вибухнула бомба. Найтінгейл. Чому мені легше сказати Найтінгейл? Найтінгейл полював на Сагу. Він не побачив її під світлом. Пройшов повз неї. Одержимі не бачить при яскравому світлі. Вона їм шкодить. Шкодить темряві всередині. Робить їх вразливими. Я вмикаю перемикач. Чую клацання. Покажіть мені перемикач. Світло вимкнено, але вдома хтось є. Відьмо, тебе привів сюди Геймінгвей. Забирайся з мого дому, прокричав Найтінгейл. Тільки це все була одна цитата, вони залишили як останню, окей. Страх охопив Сагу. Кошмарна правда. У грудях Найтінгейла не було серця, а він стояв ось тут. Вбивця. Монстр. Світ втратив баланс. Ти в пастці з іншого боку зеркала. Це навіть звучить, типу, жорстко. Так, Сага переслідує Найтінгейла. Сага повернулась на озеро Колдерон. Він також був там. Найтінгейл. Але то був не зовсім він. Одержимий. Істота з темряви. Вона не могла його дістатись. Там, де дивна реальність. Пітьма змішується з нашою. Це місце та пітьма. Покров накинутий зверху. Повінь темряви, що затягує будь-що навколо. Псує та розкладає. На сторінці це місце називалось нашарування. The page called this area an overlap. Сага мала йти за Найтінгейлом у нашарування. Знайти шлях усередину буде непросто. Треба робити послідовні кроки. Ритуал. Сага дізнається про нього. Зупинити монстра. Не дати йому вбити знову. Її робота. Він чекає на неї всередині. Тривога. Йоперний театр. Давайте подивимось, що там за тривога. Шахіди, панство. Тож, давайте ми, мабуть, не будемо жартувати з цим. Зараз я подивлюсь. Блін, да. Да, шлюхеди в області. Кляті виродки знову, продовжують фігню. Ще година є. Та яке вони вже в області. Тому до нас тут вони іноді близько долітають, не знаю. Ми можемо, в принципі, якраз на цьому завершити. Тут якраз такий етапчик, що підходячий. Але, з іншої сторони, давайте зараз завершимо швиденько тут справи наші. На дошці зачіпок. Найтінгейл напав на нас. Мертвий, але живий. 2%, хлопці, дівчатка, давайте скинемось. Давайте. Буде 25%. Куди пішов Найтінгейл? Ну, записка підказує, куди пішов. Сага мала йти за Найтінгейлом у нашарування. Сага повернулася на озеро Колдерон. Він також був там, одержимий. Ого, грати. Та ми і так граємось.
Так. Ага, справа закрита, та виходить. Культ дерева. Так, тіло та органи жертви вкриті надписом. У середньому до людини знайдена сторінка. Рукописи — це частина ритуалу? No. Ні, стоп, так. Жертва культу перетворилась на монстра. Yeah. Ні, точно не сюди. Так. Doesn't make sense. Не розумію, куди це. Ага. Окей. Вбивство збігається з рештою. Чому інші жертви не перетворились на монстрів? До речі, так. Гарне питання. Да, нам слід на озеро Колдро. The page places Nightingale back at Cauldron Lake. Є, ми добили! Ми добили! We need to head over there. Денис, ти казав, Stop тебе грошей before нема. anyone else gets І hurt. ти добив нам 25%. Є, аплодисменти в чатик сердечками за цей. Давайте. Ой, в мене щось викинуло. Мене викинуло з чату, what the fuck? Що за фігня зараз? Зачекайте. Що за штука, фігнюка? Ой, в мене щось викинуло. Я не бачу чату. ОБС зламався нафіг, зараз зачекайте. Прикольно. Чат, YouTube чат, відкрийся, будь ласка. О, є, та. Денис, дякую, та добив нам 25%. Так, панство, давайте ми, мабуть, зараз все-таки не хочеться сидіти біля віконця під час польотів шлюхедів. От, тому давайте ми зараз вийдемо звідсіля. We heard gunshots. You all okay? Did you get spooked by the bodies? Sheriff Breaker disappeared. Nightingale turned into some sort of monster and there are offices Да, в down. коридор, в ванну, You в two handle туалетах, things всі here. We тікайте. need to get back to Cauldron Lake immediately. Тож зараз до завершення я піду в Твіттер хизуватися, що у нас вже 25%. Ми з таким успіхом точно скоро закриємо. Грошей немає, циферки, я поняв. That's crazy, right, Thornton? Nightingale's heart was missing. How could he do anything? He's dead. He's dead? Та ти що? Та, Лакібой, да. Якщо ти вже йдеш, то добраніч. Ми зараз вийдемо, і я зараз біля машини стану, ми там збережемось, і наступний стрім продовжимо на наступній главі. Та ми так супер довго будемо проходити, якщо на один стрім буде одна глава, але нічого, можливо пройдемо. Головне зібрати збір. My client has been held here long enough. Are you gonna let me speak to them or not? Nightingale and his cult are dangerous. We need to be prepared in case things escalate more than they already have. Can you call it in, KC? A smart choice, Anderson. Yeah, Agent Casey here. Yeah. We need backup. The Bright Falls case. Whoever you can spare. ASAP. Плюс-мінус 60 метрів від білоцеркви. Могли довше грати. The pages haven't been wrong yet. Не хочеться потім чути вибухи і вимикати. Коли наступний стрім? Завтра.
But it's our best lead. Але десь також в районі 9-ї, десь так, 9-10, бо в мене завтра тренування буде. Я не знаю, що по своєму стану, чи буде не тренування, тому розраховуйте на 9-ту, а там вже як піде. От. Якщо буде тренування, то в мене тренування на 7:15, воно десь до 8-ї йде, потім туди-сюди, і десь о 9-й я буду якраз там плюс-мінус вдома. От. То десь так розраховуйте. Використовуйте автівку, щоб пересуватися між локаціями. От. То на цьому ми завершуємо. Бажаю вам всім тихої ночі, щоб всі шахеди були збиті, щоб все було в порядку і добре, щоб у всіх тихо все було і так далі. От. Зустрінемось з вами завтра. Якщо з голосом все буде в порядку, то можливо завтра спробую щось озвучити, чи після стріму, чи до стріму. Побачимо, що буде з часом, з ресурсами, з силами і з моїм станом. Бо оце горло, яке мене, оце все, якщо ви чуєте під час стріму, воно бісить. Тож так. Добраніч. Ще раз дякую вам за вашу присутність і зустрінемось, як я казав, завтра. Па-па. Я пішов хизуватися в Твіттер тим, що ми досягли 25% збору. Па-па.